Я хочу представити свою презентацію на тему загального органів дихальної системи. Тож приступимо. Я на початку виокремила. А чого це не змінюється? Так, виокремила, що є такі дві складові або вітреносні шляхи, які ми тут всі якби розібрали, і друге я взяла кістково-м'язову систему, тому що я передбачала, що може бути таке, що все розповість, ну, вже скажуть, і взяла трошки детальніше декілька моментів, щоб розповісти більш цікаво, тому я по повітряносним шляхам більш швидко пройду. Це порожнина носа, яка, як вже сказала, складається з раковин, стінок, це все казала, тому я хочу перейти одразу далі. Наступне, я виокремо як додаткові, це ротова порожнина, тому що вона виконує як своєрідну роль повітряного мішка, і окрім того, коли при, наприклад, фізичних навантаженнях великих, також можна, ну це як є доступом також повітря. І друга додаткова така додатковий орган – це глотка, тому що вона сполучається з різними структурами, також сполучається з носовою порожниною через хорани, тому це є як частина дихальної системи. І окрім того, це є захисна роль, тому що декілька, ну, носова порожнина має такий дезінфікуючу функцію, але часом потрапляють все ж таки якісь пилинки і в глотку, і вже там на сльозову оболонку вона застряє і не проникає далі, а відкашлюється. Далі це гортань. Гортань, мабуть, я можу трішки більше розповісти про з'єднання. Є навіть різні види, це суглоби, зв'язки їх 9, мембрани – це перетинки, так, і додатково навіть хрящі такі сезамоподібні, як кісточки були такі сезамоподібні для кращого прикріплення. Тут такі хрящі, їх ще інколи називають не горохоподібні, а зерновисті, мені здається, так. Ось. Наступне, щоб не повторюватися, піду далі, це трахея. Про трахею це... Та про нас на півкільця підкреслить, що як там, вони так, ззаду сполучаються. Ось трахея складається з півкілець, але ззаду вони об'єднуються частиною... зараз. Це називається трахеальний м'яз, або по-іншому, ось я українською забула. Трахейний м'яз або мембрана, так? Ну, так. А, мембрана, бронхіальна мембрана, так. Вона є досить м'яка, щоб не перешкоджатися проходженню їжі, не досить, а м'яка, і саме тому вона не з'єднується. Скажіть на малюнку каріна трахеї. От на малюнку. Можете показати, де таке утворення? Каріна. Ось тут, тому що... О, чітко, так. Да. Каріна – дослівний переклад української мови. Зараз, це... Киль. Киль, так. Так, да, дивіться. Плаве корабль, Титанік. Плаве корабль. От, і це місце, де в кораблі напереду стоїть Ді Капріо із дівчиною, да? Там на носі зверху, там, то це кіль трахеї. Кіль – це трахея розділяється в місті каріна трахеї на два бронха головних. Так. Бронхус принципаліс. Далі. Далі бронхи, так трошки зображено схематично, правий, як по схематики, і це правильно, більше вважається продовженням трахеї, тому вона більш товста, але коротша за ліву бронхіальну головний. Що таке перший, другий, 3-12, 3-16? Це порядок розгалуження. Добре, далі. Далі легені.
Ну, залогині так все сказали за абревіатуру також. Тільки можу ще додати, що це абревіатура як сполучення ворот, тому що ворота складаються з бронхів, артерій, вен, а воно в свою чергу утворює як корінь легенів. Ці букви, якби ви середостінну поверхню легень показали, і там намалювали на артеріях чи і венах, і бронхах, було більш інформативно. Давайте далі. Так. Також в мене є про внутрішню будову легенів, тому що вони також складаються з одноіменних складових частки, сегменти, часточки, і останнє це аксинус. Аксинус часточок 80? Так, у кожному сегменті. У кожному сегменті 80 часточок. Так. Ану, пошукайте цю інформацію. Ще. Ага. Та це правильно. Да. Далі. Добре. Я хочу сказати про повітря. Ось тут в мене є, як передається, це білі кружечки, це як кисень, який через стінку альвеоль до крові переходить, а чорні – це навпаки вуглекислий газ, який з крові переходить в альвеолі. Далі. Малюнок підручника 9 класу з середньої школи. Так. Краще б відео якийсь кусочок сюди вставили, щоб там було. Об'єм легень бачимо, життєвий об'єм. Прекрасно. Так, об'єм легень представлений. Далі. Також ось це, що я казала на початку, така частина скелетно-м'язова, тому діафрагма та міжреберні і міжхребетні м'язи також відносяться до дихальної системи. Це основні, це м'язи, які забезпечують взагалі дихання, тому що підіймаючись тут можна побачити, при вдоху діафрагма розширює якби грудну клітину, тому що для легені наповнюються при видиху навпаки. Ось і грудні м'язи також підіймають і опускають ребра. І тому це є як частиною дихальної системи. Далі хочу розповісти трішки про дихальний нервовий центр. Дихальний нервовий центр – сукупність нейронів. Взагалі починається все з рецепторів. Рецептори, вони як фізичні, вони реагують на інформацію про механічне явище, наповненість та тиск, ось вони так називаються, рецептори розтягнення легень. А так ця інформація передається, інтегрує в дихальний центр довгастого мозку, після цього поступає нервовий імпульс, які нервують дихальні м'язи, щоб скоїти рух дихання. Наступне – це моя трішки практична робота. Зараз, ще не починаю. Так, існують різні види як дихання. Епноє – це звичайне, апноа – затримання дихання, вставні вдихи. Це як після пауз треба вже вдохнути, тому що потрібен кисень. І далі існують також дихання як це патології взагалі, ось, але я їх зробила штучно, звичайно, в мене немає всіх цих захворювань, і слава Богу. Це дихання Чейна-Стокса, поступово поглиблюється і частішують, апнеїстична, інспіраторна затримка і короткий видих. Зараз я вже почну, потім ще додам. Епноє, гаспінг дихання – це звичайний вдох і швидкі видихи. Так.